Після свого дебюту в травні 2024 року на ринку Південної Кореї оновлений Kia EV6 2025 модельного року поступово завойовує світові ринки. Наприкінці минулого року оновлена версія надійшла у продаж у Європі за стартовою ціною близько 45 тисяч євро, а тепер компанія активно готується до запуску моделі в Північній Америці. Оновлення робить Kia EV6 ще більш привабливим для покупців. Разом зі свіжими дизайнерськими рішеннями автомобіль отримав удосконалений інтер'єр із покращеним рівнем комфорту, модернізовані батареї, що забезпечують більшу автономність, а також передові технології зарядки, які скорочують час поповнення енергії. Завдяки цим оновленням Kia EV6 зберігає свої позиції як один із найперспективніших електромобілів у своєму класі. Найбільші зміни в новому Kia EV6 торкнулися передньої частини. Виробник відмовився від традиційних фар на користь більш футуристичних світлодіодних денних ходових вогнів у стилі концептів EV3 і EV4, а також EV9. Фари стали розділеними, що додає дизайну динамічності та сучасності. Також зазнали змін бампер і нижня частина передньої панелі, отримавши більш виразні лінії. Задня частина кросовера зберегла свою впізнаваність завдяки фірмовій світлодіодній панелі, що простягається на всю ширину кузова, проте її внутрішня структура була оновлена для ще більш стильного вигляду. В іншому екстер'єр EV6 залишився знайомим, за винятком нових чорних та сріблястих легкосплавних дисків діаметром 19 та 20 дюймів. Розміри автомобіля також не змінилися. Довжина становить 4695 мм, ширина – 1880, висота – 1550 при колісній базі 2900 мм. Мінімальний дорожній просвіт – 160 мм. Об'єм багажника від 490 до 1290 літрів при складених сидіннях другого ряду. Найважливішою зміною в Kia EV6 стало збільшення ємності двох батарей на 8,5%. Менша батарея тепер має ємність 63 кВт-години замість попередніх 58, тоді як ємність більшої батареї зросла з 77,4 кВт-годин до 84. Це оновлення дозволяє забезпечити більшу дальність ходу та покращену ефективність електромобіля. У поєднанні зі збільшеною ємністю акумуляторів Kia EV6 пропонується з 3 варіантами приводів. Базова версія оснащена одним електромотором на задній осі, потужністю 170 кінських сил і крутним моментом 350 Нм, а також батареєю ємністю 63 кВт-години, що забезпечує запас ходу до 428 км за стандартом WLTP, що на 34 км більше, ніж у попередніх моделей. Розгін базової версії до 100 км на годину становить 8,7 секунд. Середня версія також має задній привід, але отримала потужніший електромотор на 229 кінських сил з тим же крутним моментом 350 Нм, а також більшу батарею ємністю 84 кВт-години. Це дозволило збільшити запас ходу на 54 км до 582 км. Час розгону до 100 км на годину у цій версії становить 7,7 секунд. Дехто може запитати, чи варто згадувати додаткові 34 або 54 км запасу ходу? Відповідь – так. Кожен кілометр має значення, якщо автовиробник прагне до лідерства на ринку електромобілів. Для любителів динамічного водіння пропонується повнопривідна версія із 2 моторами, що забезпечують загальні 320 кінських сил потужності та 605 Нм крутного моменту. А у поєднанні зі збільшеною батареєю ця версія здатна проїхати до 542 км на одній зарядці. Продуктивність залишається на високому рівні незалежно від конфігурації. Повнопривідна версія досягає першої сотні лише за 5,3 секунди, а її максимальна швидкість – 187 км на годину, тоді як для задньопривідних версій максимальна швидкість становить 185 км на годину.
Одним із ключових покращень стало підвищення швидкості зарядки. Завдяки передовій 800-вольтовій технології та пікової потужності зарядки 258 кВт, плюс 8% порівняно з попереднім показником 239 кВт. Новий акумулятор заряджається з 10 до 80% всього за 18 хвилин. Крім того, за 15 хвилин можна поповнити запас ходу до 344 км. Оптимізована структура осередків акумулятора та покращена провідність тепла між елементами дозволили покращити температурний контроль під час заряджання. В результаті збільшена ємність батареї не призвела до збільшення ваги. Навпаки, новий акумулятор став на 1 кг легше. Новий EV6 оснащений передовими системами рекуперації енергії, що збільшують дальність подорожі. Серед них енергоефективний тепловий насос останнього покоління, який використовує тепло від системи охолодження, дозволяючи зберігати 80% дальності ходу навіть при температурі мінус 7 градусів. Також є інтелектуальна система рекуперативного гальмування з 6 рівнями налаштування – від повної відсутності рекуперації до максимального режиму. Водії можуть регулювати рівень гальмування за допомогою підрульових перемикачів, дозволяючи автомобілю ефективно використовувати кінетичну енергію для заряджання акумулятора. Новий EV6 створений на платформі eGMP для динамічного водіння. Спортивний кузов кросовера з низьким центром тяжіння та батареями під підлогою забезпечують низьку посадку водія. Для покращення комфорту водіння новий EV6 оснащений модернізованими частотно-селективними амортизаторами підвіски, що забезпечують покращену стійкість на нерівних поверхнях. Kia також зосередилася на зниженні шуму двигуна, покращивши звукоізоляцію заднього двигуна, щоб поліпшити загальну плавність ходу та враження від водіння. Як і в разі зовнішніх змін, інтер'єр пройшов удосконалення, зосереджене на покращенні існуючих елементів, а не на кардинальних переробках. Ключовим оновленням 5-місного салону стало впровадження вигнутого панорамного екрану, на якому розташовані цифрова панель приладів та дисплей інформаційно-розважальної системи по 12,3 дюйми кожний. Kia також змінила дизайн двоспицевого керма та додала сканер відбитків пальців, що дозволяє зареєстрованим водіям запускати електромобіль без ключа. До того ж, тепер доступний бездротовий зв'язок з Apple CarPlay та Android Auto. Крім того, стереосистему можна покращити, вибравши Meridian з 14 динаміками для ще більш насиченого та якісного звучання. Оновлена Kia EV6 зберігає підтримку бездротових оновлень, і тепер вони не обмежуються лише оновленнями навігації, а також включають оновлення для основних електронних систем керування. Додано цифрове дзеркало заднього виду та вдосконалений проекційний дисплей. Також використовується навігаційна система з доповненою реальністю, яка застосовує передню камеру для накладання графічних елементів. Новинка пропонує потужний набір функцій допомоги водію, які включають стандартні системи, такі як допомога при запобіганні фронтальним зіткненням, виявлення велосипедистів та пішоходів, захист від зіткнень у сліпих зонах, попередження про зіткнення при задньому перехресному русі, допомога при утриманні смуги руху, адаптивний круїз-контроль з функцією зупинки та руху, передні та задні датчики паркування, попередження про втому водія та автоматичне дальнє світло. Стандартним є також асистент для руху на автомагістралях, що керує рульовим управлінням, прискоренням і гальмуванням на певних автошляхах. У вищих комплектаціях доступна більш розширена версія цієї системи з функцією допомоги при зміні смуги руху. В Європі EV6 2025 року вже пропонується у 3 комплектаціях – повітря, земля та GT Line. Якщо комплектації повітря та земля продаються з 3 варіантами силових установок, то GT Line доступний тільки в варіанті з більшою батареєю в задньопривідній конфігурації на 229 кінських сил та повнопривідному варіанті. Вже в базовій комплектації автомобіль добре оснащений та поставляється з 19-дюймовими легкосплавними дисками, підігрівом сидінь та керма, а також адаптивним круїз-контролем.
Вартість базового EV6 з одним електромотором на 170 кінських сил і батареєю на 63 кВт-години починається від майже 45 тисяч євро і досягає майже 54 тисяч євро за варіант із повним приводом. Автомобілі в середній комплектації «Земля» вартістю від 47 тисяч до 56 тисяч євро отримують бездротову зарядку для телефону, тоноване скло та оздоблення салону зі штучної шкіри. А версії GT Line підвищують розкіш з 20-дюймовими дисками, проєкційним дисплеєм та вентиляцією для передніх сидінь та підігрівом усіх сидінь, передні крісла преміум-класу та функцію пам'яті сидіння водія та кермового колеса за ціну від 57 тисяч до 61 тисячі євро. Оновлений Kia EV6 в Україні поки що недоступний, але попередню версію можна придбати в комплектації за 46,5 тисяч євро в моноприводній версії. Цікаво, що, на відміну від більшості брендів, які спочатку пропонують новинки в США, а потім в Європі, Kia вирішила піти іншим шляхом. У Північній Америці продажі нової моделі розпочнуться лише навесні 2025 року, а ціни там стануть відомі ближче до старту продажів. Новий Kia EV6 2025 модельного року отримав оновлений дизайн, покращений інтер'єр і вдосконалені технічні характеристики. Завдяки цьому він збереже свою привабливість і залишиться серед кращих варіантів в своєму класі для покупців електромобілів. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.